У пошуках генсека чинний прем'єр Нідерландів Марк Рютте не проти стати новим очільником Північно-Атлантичного альянсу. Чи є в нього шанси, конкуренти і що означатиме призначення Рютте генсеком НАТО для України? Про все в сюжеті Тетяни Логунової. Жовтень, Одеса. Володимир Зеленський показує наслідки російських обстрілів гостю з Нідерландів. З неоголошеним візитом до портового міста прибув прем'єр цієї країни, а можливо і майбутній генсек НАТО Марк Рютте. Нового очільника блоку, який змінить норвежця Єнса Столтенберга, альянс шукає вже давно і поки безрезультатно. Столтенберг мав і хотів піти з посади ще восени цього року, але через відсутність наступника його мандат подовжили на рік. І от, здається, нарешті з'явилася кандидатура, яка може задовольнити усіх членів НАТО. Свою кандидатуру запропонував сам Рютте, прем'єр Нідерландів, який влітку після розвалу коаліції оголосив про дострокові вибори і намір піти з політики. Днями давав інтерв'ю одній з місцевих радіостанцій. Його спитали про плани на майбутнє, і Рютте раптом згадав про НАТО. Мовляв, посаду генсека він вважає дуже цікавою і міг би багато чого зробити для альянсу. Що це, як не публічна заява, що він не проти очолити блок? Бажання Рютте, утім, замало. Його кандидатуру мають погодити усі члени НАТО. І шанси в поки ще діючого прем'єра Нідерландів досить непогані. Він досвідчений політик, очолював уряд 13 років, вміє шукати компроміси. І що найголовніше, Рютте підтримують і Європа, і Сполучені Штати. Для України призначення Рютте було б хорошою новиною. Нідерланди вважаються одним із головних союзників України в Європі. Після початку повномасштабного вторгнення країна передала Збройним силам кілька солідних пакетів військової допомоги. В них і танки, і кораблі, і системи протиповітряної та протиракетної оборони, самохідні гаубиці та мобільні зенітні гарматні системи. І саме Нідерланди разом з Данією зголосилися дати Україні винищувачі F-16. Вже незабаром перші літаки будуть доправлені до тренувального центру в Румунії. Я очікую, що ракети для систем Петріот будуть доставлені найближчим часом, щоб допомогти Україні протягом наступної зими. Це саме стосується і F-16. Перші літаки будуть доставлені до навчального центру в Румунії протягом 2 тижнів. Стати генсеком НАТО Рютте може завадити стать. Багато членів альянсу не приховують, що хотіли би нарешті побачити на чолі блоку жінку. Наприклад, діючу президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Вона поки що не заявляла про амбіції на цю посаду. Утім, час ще є. Нового генсека члени альянсу планують затвердити влітку наступного року. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканали «Інтермарафон», «Єдині новини».